Саксофон мені не було її достатньо, і я тим більше в свій час дуже покохав такий стиль як ambient, і власне з нього почався мій такий тріп в електронну музику. І маючи вже певний арсенал, певну якусь там напрацювання в тій іншій галузі, я зрозумів, що мені хотілося, ну, я зрозумів, по-перше, цей парадокс музичний, освітній, власне, так? Що те, з чого ми почали нашу розмову, що музична освіта в Україні, не тільки в Україні, вона обов'язково асоціюється з академічною освітою. І немає ніякої іншої освіти. Дивіться, дитина, яка хоче навчитись просто музики, вона обов'язково йде в музичну школу, де вона в обов'язковому порядку виконує, ну, одразу потрапляє в академічне середовище. Доросла людина, яка хоче стати професійним музикантом, це, можливо, ваш запит. В неї який вибір в неї є? В неї є вибір піти, як більшість в YouTube, дивитися якісь відео, туторіали і так далі. І наступний варіант – це брати приватні уроки в якоїсь там музиканта, який дуже їй подобається. Так? Там, якщо я барабанщик, я буду брати так.